Закони не для слуг. Зелена команда щораз гучніше встряє у політичні скандали. Кадровий голод у команді Зеленського. Чому під лозунгом нових облич до влади потрапляють старі та одіозні? Як ті терміти роз'їдають державний організм. Нормандська зустріч під час пандемії. Чи зможе Україна цього разу отримати прихильність Європи? Президента вітер в голові і нульова компетенція з усіх питань. Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу говорить Великий Львів. Платформа, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 30 квітня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту «Львів мовчати не буде».